Ну що ж, друзі, давайте будемо починати. Я сподіваюся, що в процесі ще додадуться люди, нас стане більше. Якщо ні, то подивляться лекцію у записі. Запис я увімкнув. Всім доброго вечора, радий вітати з нами. У нас сьогодні третя вже онлайн-лекція від нашого міні-курсу від проєкту з медіаграмотності «Фільтр». І я радий вже втретє вітати Валерію Ковтун, засновницю цього проєкту, яка зараз вам розкаже цікаві, важливі і дуже актуальні речі. Тому слухайте, будь ласка, уважно. Якщо у вас будуть запитання, не соромтеся, будь ласка, їх задавати або в кінці, або навіть в процесі. Якщо ви не хочете усно це робити, ви можете завжди написати в чат. Валерія, коли увімкне презентацію, вона чат не буде бачити, але я буду бачити чат, моніторити його, і якщо там щось з'явиться, термінове якесь запитання, то я акуратненько Валерію переб'ю, і ми це питання вислухаємо, а Валерія дасть на нього відповідь. Традиційне прохання слідкувати за мікрофончиком вашим, щоб він був зам'ючений, щоб не заважати всім. І все, я бажаю вам гарного вечора, цікавої лекції, вона буде не довгою, але дуже корисною. В принципі, як завжди, від Валерії Ковтун та проєкту «Фільтр». І ми раді вас вітати, Валерія. Доброго вам вечора і давайте починати, якщо ви готові. Добрий вечір. Дякую за таке прекрасне інтро. Дуже приємно. Надіюсь, що дійсно це щирі слова. Дякую, що приєдналися. Сподіваюся, що ще зможуть більше ваших колег подивитися, тому що сьогодні в нас тема про створення контенту, бо медіаграмотність – це складне, нудне слово, це ще значить вміння ефективно комунікувати те, що ми хочемо донести, і робити це так, щоб воно органічно добре працювало на різних платформах. Зараз я поширю презентацію. Так. Я сподіваюся, ви бачите її, вона зараз підвантажується. Підвантажується. Є, так, супер, дякую. Тому план на сьогодні в нас для того, щоб комунікувати правильно меседжі, і щоб вони були ефективні, треба розуміти, як аудиторія нині сприймає їх. Загалом я розкажу більше про те, як змінилися ми в час війни, що нам стало цікаво, не цікаво. Другий момент – це дуже прості поради про те, як максимально уникати блокування в соцмережах, тому що, пам'ятаємо, кілька було випадків, коли про війну не дозволяли говорити політики спільнот. Також ми поговоримо про те, що робити і як комунікувати з тими, хто вже вірить в пропаганду, як зробити так, щоб хоча б трохи змусити їх сумніватися. Поговоримо, декілька згадаємо кейсів про міжнародні ЗМІ і подалі вже більш глобально подивимося, зробимо зум-аут, подивимось на те, що відбувається в глобальних медіа, в комунікаціях і що на нас чекає, які тренди прийдуть і до нас теж в свою чергу скоро. Я вже вам частково розповідала, що це така в нас відступ від теми зараз буде, я просто хотіла трохи додати гейміфікації в нашу роботу і, можливо, ви колись на вільний час захочете прокачати медіаграмотність через кілька цікавих форматів. Ну, тобто, ви знаєте, що в нас там в нашому проєкті так само ключовий меседж, що які б технології не розвинулися, які б техніки не працювали, але холодний розум – це головне. Тому ми знаємо, що критичне мислення треба розвивати повсякчас. У нас є другий момент – це фактчекінг, коли вже ми постфактум перевіряємо інформацію, коли вона вже шириться, і ми просто беремо і там через якісь інструменти дивимося, наскільки вона правдива. Є ще такий термін, як інокуляція, теорія інокуляції, яка передбачає попередження. Тобто це більш ефективна історія, тому що перш ніж людина натрапить на фейк, вона вже нібито знає, про що цей потенційний фейк може бути, бо або уряд її комунікував це, або вона натрапляла на статті, де попереджалися про певні дезінформаційні атаки, і це наш уряд робив. І ви про це, якщо були на попередніх лекціях, я частково згадувала. До того ж, є цікаві проекти якраз для цієї інокуляції. Є кілька цікавих ігор, це нові формати. Одна з них називається The Bad News Game, і її якраз ми розмістили теж на нашому сайті. Хотіла скинути лінк, я думаю, чи зможу я вам скинути, якщо я зараз зайду
і в чаті напишу. Так, певно, можу. Але ви бачите те, що я роблю, певно. Чи не скидається? Ми зараз бачимо лише презентацію, тому що, я так розумію, ви коли шерили екран, обрали тільки презентацію. Тому все нормально, ми ваш ноутбук, комп'ютер не бачимо зараз. Що... Та, мене там немає. Скинути лінк, але в мене чомусь не працює. Я тоді, коли завершимо, вже я поскидаю. Так, можете потім мені просто скинути, я передам, кому буде цікаво. Це прибанкінг гра, це так називається Bad News, і воно показує англійською мовою, вона, я думаю, серед ваших колег є, хто володіє англійською, і ви, певно, в роботі працюєте англійською частково теж, тому може бути цікаво, тому що це показує роботу дезінформаційної кампанії зсередини, тобто ви там можете стати одним із тролів і собі там мережі розширити, і ви це робите крок за кроком, поступово, і таким чином бачити внутрішню кухню того, як працює дезінформація. Це був перший такий випадок гри, да, на цю тему прибанкінга або інокуляції. Прибанкінг – це теж метод, коли ми наперед попереджаємо. І, власне, ще одна цікава гра називається Harmony Square. Вона вже є доступна і українською мовою, і англійською. Так само вам дають можливість побути в ролі директора з дезінформації, і ви працюєте над тим, щоб розширити коло дезінформаторів і пропагандистів довкола вас. І це створює таке відчуття розуміння того, що відбувається, які процеси керують людьми, чому вони так себе поводять, чому вони такі рішення ухвалюють. Тому це якраз чудова нагода зайнятися прибанкінгом і трохи вакцинувати себе від потенційних фейків в такому ігровому форматі. Тому, якщо цікаво, я вишлю лінки і зможете подивитися детальніше. Ну і переходячи до основної теми, загалом, що змінилося в нас, в українців, з початком війни? Звісно, що очевидно, що більшість переключилася на соцмережі. Зараз в основному люди споживають контент звідти. Якщо раніше це там в основному було телебачення, інтернет-ЗМІ, то зараз соцмережі стрибнули шалено вгору. Телеграм-канали, про які ми вже говорили на минулій лекції, лідирують. Ну і телебачення у зв'язку з тим, що з'явився єдиний марафон та єдині новини через це, більшість людей, особливо там на початку 2022 року, переключилася на телебачення як джерело достовірної інформації. Що ще? Важливо нагадати, знову ж таки, Телеграм, ви бачите, перша позиція, Ютуб, Фейсбук іде на спад дещо, але це якраз відображення від Ютуб, відображення того, що люди вже потроху втомилися від загалом від якихось текстових блоків, і вони трохи ліняться читати довгі аналітичні матеріали, і їм легше сприймається короткі відео там до 10 хвилин. Ну і ще такий цікавий момент, що багато українців думають, що вони вже вміють виявляти фейки. Це з одного боку добре, з іншого боку не дуже зрозуміло, чи те, що вони думають, відповідає реальності, але ми дуже тішимося тому, що українці дійсно розуміють, що дезінформація – це проблема. Ну і, власне, про це свідчить також і те, що набагато збільшилася кількість запитів на проведення тих самих тренінгів і лекцій, тому що це безпосередньо те, що стосується нашої безпеки. 33% з дослідження InfoSapiens, 33% людей сказали, що вони помічали дезінформацію принаймні один раз в день. Це дуже великий результат. І це свідчить про те, що люди вже занепокоєні, значить, якщо вони вже розуміють проблему, то нам, відповідно, легше працювати з ними, щоб їх навчати, як виявляти дезінформацію. Це те, що я вже сказала коротко, більшість українців люблять, вони ліняться, ну це нормальний тренд, всі зараз у світі відходять від там супервеликих текстів,
тому що концентрація уваги маленька, дуже багато негативу в новинах, тому людський мозок прагне більш візуалізованої, легкої, простої в подачі інформації. 52% дивляться короткі відео. Ну і, власне, там перехід на YouTube про це свідчить. Багато українців стали користуватися TikTok-ом в час війни, хоча він непогане таке джерело для поширення фейків, там дуже багато нюансів. Ну і 31%, третина лише читає аналітичні статті. Але найцікавіше, і мені здається, доволі очевидне, але іноді наші медіа і комунікатори про це не думають і забувають, це те, що загалом у нас важкий емоційний фон, і людям ментально важко. І от якраз 56%, більше половини, кажуть, що їхня якість життя погіршилася за останній рік. Знову ж таки, переходячи далі, погіршився не лише якість життя погіршилася, відповідно, погіршився і психологічний стан українців. 70% – це дуже велика цифра. Кажуть, що на них війна здійснила саме такий важкий психологічний тиск, і нам з цим доведеться працювати, і ми з цим працюємо. Іноді у нашому проєкті ми міняємо якісь плани, змінюємо контент, тому що ми реагуємо на те, як аудиторія себе поводить. Тому в будь-якій комунікації завжди важливо, що би ви не вели, чи це ваша особиста сторінка, Instagram, Facebook, чи це там корпоративна сторінка. Дуже важливо відслідковувати активність аудиторії, відслідковувати зовнішні фактори, що відбувається в цей час у новинних стрічках, чи доцільно постити щось, чи треба, наприклад, подавати щось в негативному ключі, чи, можливо, варто виокремити якісь позитивні аспекти. Тому що ми таким чином додаємо, да, до цього негативу, якщо ми ще більше нагромаджуємо, якщо ми ще більше нагнітаємо, то це, звісно, впливає і на тих самих творців контенту, і на людей, які це потім читають. І водночас, як ми всі побачили, окрім того, що треба думати про те, яка аудиторія реагує і що доцільно, недоцільно постити, треба ще й думати про те, про інфраструктуру, на якій ми постимо. Тому що, на жаль, не знаю, чи це не на жаль, але така вже є наша реальність, що всі бігтех-компанії, вони, в принципі, створені для того, щоб людина якомога більше часу проводила в мережі, і їм невигідно, коли контент навпаки змушує людей закритися і навпаки викликає в них відразу. Тому, власне, в час війни ми всі стикнулися з проблемою там блокування метою хештегів, особливо коли стосувалося цих жахіть, вчинених російськими солдатами в Україні. І це спричинило низку дискусій. Ну, але ми не можемо повпливати та на ці політики, які мають великі компанії. Дуже часто ми їх, не те що часто, мені здається, ніхто їх ніколи не читає, ті дрібні шрифти, але часто в них якраз і ховається причина, чому нас можуть заблокувати і що з цим робити. Загалом є такий момент важливий – це хештеги. Насправді більшість соцмереж, в них є правило та давати безпечний контент. І тому вони максимально намагаються відгородити свою аудиторію від будь-якої мови ворожнечі, від будь-яких сцен насилля. І, ну і, власне, Буча Massacre, якщо пам'ятаєте, був такий хештег. Це хештег, який використовували під фото з доказами звірства росіян у Бучі. І, відповідно, таких дописів стало дуже багато. І в той момент їх якраз обмежили через те, що нібито цей хештег порушив правила спільноти. Ще був теж у нас такий випадок, коли цитату Романа Ратушного теж заблокували через порушення правил спільноти. Насправді це рішення, яке там не приймає, ну ви знаєте, це не одна людина сидить і ухвалює це рішення, це все алгоритми. І часом вони неефективно працюють. І як би там мережі не виступали за там свободу слова і за максимальну diversity, таке інше, керувати алгоритмами дуже складно, і часом він не може розпізнати всі аспекти викладеної інформації. І відповідно, як можна цього уникнути, це вже такі, знаєте, народні правила, змінити слово, наприклад, якщо хештег був Russia kills children, то можна спробувати Russia kills child, Russia kills kids.
як варіант, так? Ну це не є там рішення на всі випадки життя. Змінити кілька літер у меседжі теж можна спробувати. І також змінити фото. Тобто, коли ми, ну ви знаєте, що вони блокують максимально те, що містить у собі насилля, тому можна користуватися якимись більш візуально привабливими, естетичнішими малюнками з написами, там ілюстрації, гіфки, короткі відео. Ну і знаєте, є багато творчих людей, які зараз створюють різні карикатури і так далі. Це може ввести алгоритми в оману, і вони на такі речі набагато рідше реагують. Тому намагайтеся шукати більш креативну візуальну форму, як би це іноді дивно не звучало, тому що війна – це реальне горе, і дуже складно зрозуміти, чому реальне горе треба показувати через такі креативніші формати. Але, на жаль, алгоритми такі, і якщо треба щось донести, то треба шукати альтернативні способи. Для другий такий важливий момент, краще, якщо ви, наприклад, є в Твіттері, то там, наприклад, не дозволяють публікувати будь-які конфіденційні дані. Тобто номери телефонів, домашні адреси, банківські картки, чеки. Це все блокується. І так само платформа може заблокувати будь-який ваш допис, який містить фінансовий звіт або якісь рахунки для допомоги ЗСУ. Тому дуже важливо користуватися посиланням на інший ресурс. Наприклад, є така платформа QuickNote. Ви даєте посилання на цю платформу із вказаним там лінком. Тобто це працює ефективніше, платформа не фіксує, що це там лінк на якийсь там збір коштів і так далі. Тому можна користуватися. Що робити, якщо все-таки вас заблокували або вас поставили в тіньовий бан? А у нас було такий випадок на нашому тіктоці у фільтрі. Нас заблокували, точніше не заблокували, нас поставили в тіньовий бан. Ми про це дізналися зі сповіщення, яке вони нам вислали, через відео, в якому ми розповідали про те, як створювався імідж Путіна. Ну, ми підозрюємо, що це, певно, була якась атака на нас з скаргами за це відео. І, відповідно, після цього тіньового бану ми дуже довгий час не могли набрати обертів. Там відео майже нікому не показувалося, і дуже важко було загалом зрозуміти, куди рухатися далі. І більше того, нас попереджали про те, що нашу сторінку можуть заблокувати повністю. Тому, якщо вже таке сталося, то є два варіанти. Якщо ви отримали таке сповіщення про блокування, то там має бути посилання, за яким вам можна перейти і подати апеляцію. І, відповідно, підготувати певні там документи, які потрібні для того, щоб відновили ваш допис або сторінку. Зазвичай можуть попросити надати скан-копію документу, який підтверджує вашу особу, або взагалом просто аргументувати ваше оскарження. Якщо вас просто тіньовий бан поставили і не надали повідомлення з поясненням, чому це відбулося, то, на жаль, доведеться просто чекати. Немає поки такого рішення, як подати апеляцію, якщо навіть вас про це не проінформували. Іноді це може бути через якийсь збій на платформі, через помилки в тих самих алгоритмах, але можна написати підтримку соцмережі, пояснити ваш кейс, але це дуже довгий, повільний процес і, на жаль, не завжди ефективний. Ну, якщо вже ви повернули свій акаунт, то важливо на перших порах бути дуже обережними. Я знаю, що ніхто не читає політики спільнот, але їх варто тоді прочитати, якщо ваш акаунт вам цінний, і краще все ж таки обмежити на деякий час коло ваших читачів, приховати дописи, які потенційно можуть бути тригерними, тому що доведеться вам битися за профіль вдруге, якщо цього не зробити і продовжити постити такі теми. Краще перечекати певний час. Ну і знову ж таки передивитися правила спільноти, хоча вони просто величезні і іноді дуже розмиті. Тому краще передбати і взяти паузу. Що робити, якщо наші користувачі, наші коментатори або загалом люди, які з нами спілкуються, підпали під вплив пропаганди? Загалом це вже такий важкий кейс, тому що якщо людина певний період часу
чує один наратив з усіх можливих джерел, то переконати її в чомусь протилежному за обмежену кількість часу, якщо не важко, то навіть неможливо. Тому є певні психологічні тактики, як працювати з такими людьми. І, звісно, перша з них – це слухання. Є такий метод у журналістиці, називається deep listening – глибоке слухання. BBC його часто озвучує і практикує на всіх можливих своїх інтерв'ю. Суть дуже проста. Насправді людина відкривається набагато більше, коли вона має можливість висловити все, що є в неї в думках. Тобто, коли ви її готові послухати, коли ви їй киваєте головою, і вона бачить вашу справжню зацікавленість у тому, що вона говорить, вона емоційно вже стає менш захищена від вас, вона готова відкриватися більше. І насправді, і ви бачите зараз справа, фотографія, це Курт Вос, Кріс Вос, перепрошую. Він один із найвідоміших практиків ведення переговорів. Якраз він написав цілу книгу про те, як правильно переконувати людей і які техніки для цього можна використовувати, бо він дуже довгий час працював з американськими спецслужбами і напряму комунікував з терористами. І питання, це було часто питання життя і смерті, і тому в лічені секунди йому доводилось радити колегам, які були на телефоні, аби самому ухвалювати важливі рішення про те, як він формулює свої слова, і вони дійсно мали значення. Тому перший момент, і він на цьому наполягає у своїй книзі, це слухання. І здається, що це супер-мега просто, але насправді це потребує терпіння, тому що якщо людина говорить те, з чим ви абсолютно не згодні, то це ще велике зусилля, навіть 5 хвилин просто послухати те абсолютне, все те, що вас викликає відразу. Але це важливий перший крок для побудови довіри. Якщо ця довіра вже існує між вами і співрозмовником, то потім, звісно, легше її змушувати сумніватися в тому, що вона говорить. Є такий теж метод, який Кріс Вос теж згадує у своїх порадах. Це прийом, який називається імітація, або його ще називають віддзеркалення. Тому що люди по своїй природі, вони загалом більше довіряють тим, хто схожий на них. І загалом ми всі дуже боїмося чогось нового. Нам цікавіше, коли ми вже десь щось чули, коли воно нам знайоме, ми тоді більш охочіше в це включаємося. Тому в будь-яких спробах переконати когось дуже важливо будувати цей місток довіри. І як це можна зробити, якщо більш практично говорити? Наприклад, якщо вам щось сказали, якусь тезу, банально просто перефразуйте її, коли ви будете відповідати, і продовжте свою думку. Це дуже цікавий такий ланцюжок, але людина чує, по суті, те, що вона сказала, але іншими словами, і вона розуміє, що ви вже ж кажете те, з чим вона згодна. Знову ж таки, це на психологічному рівні створює якийсь тісніший контакт і бажання вам довіряти. Журналісти також іноді цим користуються. Ще такий важливий момент – уникати конфронтації. Бо, знову ж таки, людина, яка весь свій час проводить в інфопросторі, в якому вас немає, вона може лише агресувати, якщо ви скажете їй, ну, слухай, це абсолютно нісенітниця, ти не розумієш, про що ти говориш. Людина завжди думає, що вона достатньо розумна, і коли хтось називає її неосвіченою і так далі, то, звісно, що вона тільки закривається. Тому, коли ви вже побудували цю довіру, коли ви спробували якось прийняти той факт, що людина не зовсім поділяє вашу думку, важливо якось по-дружньому ставити їй запитання. А де ти це прочитав? А чому ти вважаєш, що це джерело правдиве? Я теж хочу про це прочитати, куди мені краще піти за цією інформацією і так далі. Це буде сіяти вже якісь там сумніви або бажання людини розібратися, звідки вона цю інформацію бере і так далі. Ну, як у мене був, наприклад, особистий експеримент такого формату ще до війни. Проводила бесіду з таксистом. Ви знаєте, таксисти часто люблять розповідати про різні теорії, конспірологію і так далі.
То, власне, 30 хвилин їзди, я в нього запитувала, звідки він дізнався інформацію про те, що про чіпи, знаєте, в ковідні часи, там, якщо хтось говорили про чіпи і про вишки, і він мені щось таке почав розповідати. Я його слухала дуже довго, потім я йому ще там підкивала і сказала в кінці, ну, слухайте, інформація трохи дивна насправді. Можливо, ви підкажете мені, де ви це знайшли, і я би про це теж почитала, тому що як я можу вірити вам на слово? І, власне, через такі низку питань ми розійшлися на тому, що він пообіцяв, що буде завжди перевіряти перше джерело, щоб наступного разу, коли вестимемо бесіду з кимось, мати достатньо аргументів для переконання. Це, звісно, не супер-мега-перемога, але це великий крок для людини, яка не цікавиться медіаграмотністю, яка не знає, що це таке. Перевіряти перше джерело – це вже хороший крок вперед. Тому, я думаю, це працює, але це теж вимагає великого терпіння. Ну і, звісно, якщо ви працюєте в комунікаціях, та й загалом, якщо ви ведете особисті сторінки, то, знову ж таки, не забуваємо про те, що люди ліниві, і читати чиїсь довгі довгі тексти нікому зараз не хочеться, тому що просто ми втомлені. Тому, знову ж таки, бажано максимально візуалізувати будь-яку інформацію, комунікуючи фактами. В будь-якій битві за наратив, в будь-яких спробах переконати людину, яка осліплена пропагандою в чомусь протилежному, треба самому бути дуже обізнаним. І перш ніж вступати в якусь дискусію, дуже важливо самому оперувати фактами і розумітися на темі. Тому це дуже важлива частина, на жаль, якщо ви ці факти не запакуєте гарно, то вони не спрацюють теж, і їх треба так само подавати максимально спрощуючи, знову ж таки, не втрачаючи суті. Далі, є такий момент, як ті ж самі факти, які подані через статистику. На жаль, у нас в Україні є з цим проблеми, і не всі медіа можуть читати статистику і ухвалювати правильні рішення щодо того, чи варто цю статистику подавати. Дуже часто журналістам присилають прес-реліз. Я свого часу теж пам'ятаю, що моя пошта була забита різними прес-релізами від різних компаній і так далі. І там просто подається якась новина про якесь дослідження, і журналіст, якщо цікава тема, може підхопити, але, на жаль, через брак часу не завжди розбирається, що це за дослідження, коли воно було зроблено, хто його проводив і так далі. Особливо це посилюється в період виборів. Дуже багато раптом з'являється аналітичних центрів з невідомими іменами, які там розповідають про підтримку певного кандидата, певної кількості людей. Але, знову ж таки, наскільки це статистика якісна, скоріш за все, ні. Якщо це якийсь ноунейм-центр, то краще це ігнорувати. Дуже такий важливий момент – це дивитися на вибірку, тому що в нас медіа, наприклад, часто комунікують, що населення всієї країни, або там українці в цілому, але не вказують того, що вибірка, наприклад, українців віком від 18 до 40 років, або 18-60 років. Тобто просто це якась така неуважність. І коли ми кажемо, що все населення, то ми якось ніби заперечуємо існування людей 60+, чи там підлітків віком 17-16 років і так далі. Тому це важливі нюанси, які дуже часто не враховуються. Більше того, вибіркою дуже часто маніпулюють, і якийсь там центр проводить дослідження, і там розповідають, знову ж таки, що 56% українців вважають щось певним чином. А водночас вибірка – це в основному відвідувачі сайту цього центру, і вона абсолютно не свідчить про такий стан речей в усій країні. Коли в Дії проводять так само якісь опитування і потім комунікують, що там більшість українців хочуть перенести Різдво на іншу дату і так далі, то йдеться про тих українців, які зайшли в Дію і проголосували. І навряд чи люди, яким 50+, які живуть в віддалених містечках і селах, навіть і чули про те, що це голосування відбувається. Тому, знову ж таки, така комунікація не є зовсім коректною. Ну і часто контекст має значення, в яких умовах
проводяться опитування, чи люди в стресі, чи вони в спокійному стані, чи їх питають телефоном, чи їх питають на вулиці face-to-face. Це теж важливі елементи, це поведінкові реакції людей, і їхні відповіді можуть відрізнятися залежно від того, хто і як до них підходить, і яким тоном у них питає. Тому в будь-якому випадку, якщо ви збираєте певні факти, то важливо користуватися своїм здоровим глуздом і перевірити, перш ніж покладатися на слово якогось центру чи якихось статистичних даних. Ну і загалом у нас в Україні, мені здається, вища освіта ще не зовсім наголошує на тому, як важливо вміти читати дані. Тому що статистику в нас не викладають, мені здається, на жодному гуманітарному факультеті, принаймні з того, що мені відомо. А навіть журналістам було би доречно розуміти бази статистики, але такого курсу в нас немає. І, на жаль, журналісти якраз і грішать тим, що часто не можуть перевірити факти і комунікують це як якісь глобальні тенденції, хоча насправді це якісь не зовсім не до статистики, які навіть не варті уваги. Я думаю, що чи нам варто говорити про міжнародні ЗМІ? Можливо, ми перейдемо до... Але так, давайте тоді згадаємо. Крім того, що в нас є ще питання до журналістів по комунікації статистики, наші медіа дуже часто люблять дати посилання на якісь відомі закордонні медіа і сказати, що там ось там Daily Mail повідомляє, або там британська преса пише, а британські вчені довели і так далі. Загалом треба розуміти, що міжнародні ЗМІ теж не всі кваліфіковані і фахові, навіть якщо це британські ЗМІ, то це може бути таблоїд. Ще такий нюанс, що наші медіа часто неправильно перекладаються англійською мовою, тому що є якісь нюанси, які не до кінця вони вловлюють. Якщо пам'ятаєте, там були моменти, коли якесь дієслово не в тій тональності переклали і абсолютно змінили зміст статті, якраз там напередодні війни, що змусило людей панікувати ще більше. Тому ці нюанси важливо розуміти і важливо перевіряти, якщо там медіа посилається на якесь англомовне джерело, то якщо ви володієте англійською, звісно, краще перейти на те посилання і переконатися, що це дійсно те, про що пише українське медіа. У мене був випадок, коли на сайті ICTV було посилання на Sky News, це британське медіа, а заголовок звучав таким чином, що в Британії більшість британців відмовляються вакцинуватися. Коли переходиш на посилання Sky News, то заголовок абсолютно протилежний тому, що написала ICTV. Тому що ICTV не переклали його правильно і не побачили слово not, і, власне, абсолютно змінили зміст матеріалу. Тому це дуже важливо. Але крім того, що є таблоїди, там ви знаєте, The Sun, британський, Bild, німецьке видання, яке почало перше насправді говорити про війну. Я пам'ятаю момент, коли в грудні 2021 року ширилися пости про те, що Росія готує напад, і це було посилання на Bild. І це був таблоїд, і багато людей почали тривожитися, але все ж таки експерти з комунікаційні продовжували наголошувати, що таблоїд – це ще не значить, що інформація достовірна. Тому важливо розрізняти якість медіа закордонних теж. Але навіть поважні медіа, типу Financial Times, іноді грішать і іноді просувають несвідому російську пропаганду. Якщо пам'ятаєте, був такий гучний заголовок, і ось ви бачите CBS – і Financial Times написала велику статтю про те, що в Україні розкрадають зброю, яку надсилає Захід. 30% цієї зброї навіть не доїжджає до пункту призначення, пишуть в заголовках. Це був дуже яскравий кейс того, як спрацювали маніпуляції, і як навіть відомі журналісти повелися на них і розробили ціле своє розслідування на цю тему, яке абсолютно не мало нічого спільного з реальністю. Тому що сталося так, що одна з організацій, я вже забула, як вона називається, я перепрошую, що я забула, прокомунікувала що на своїй сторінці, що якщо Захід збільшить постачання зброї України, то може бути ризик того, що цю зброю почнуть розкрадати по дорозі до України.
І це був радше прогноз, потенційна можливість, яку, певно, перекрутили далі, і воно пішло, перетворилося в стейтмент та в певне твердження про те, що зброю вже розкрадають. Ну і це підхопили різні медіа, в тому числі медіа такої якості. І потім ці організації доводилося виходити з додатковою комунікацією і пояснювати, що йшлося насправді не про наявний стан речей, а про потенційну можливість, що, звісно, абсолютно є маніпуляцією, про те, як звучать ці заголовки, свідчить про недостатньо добру роботу журналістів, навіть які б якісні медіа ці не були. Ще є такий кейс цікавий, в якому я запрошую вас доєднатися і подумати, якщо ми цього ще не робили. Є такий, якщо уявіть, вам в стрічці в Твіттері або в Фейсбуці трапляється ось таке відео від Deutsche Welle, в якому йдеться про те, що Петро Савченко, український біженець, вимагав від молодих дівчат їхні там оголені фотографії. Ну і, власне, це цілий сюжет, в якому розповідається про певного злочинця, який має українське коріння. А яка ваша реакція була, які були б ваші перші дії в цьому випадку? Чи є охочі відповісти? Deutsche Welle, якщо ви знаєте, це німецька медіаорганізація, доволі поважна. Є бажаючі, друзі? Ми розбирали це минулого разу. Угу. Теж пам'ятаю цю картинку. Ну, так. Треба буде... Так, було так, можна спочатку... Шукати фото, можна шукати по, за його ім'ям, тому що водяний знак якогось там видання можна вліпити на будь-яку фотографію, тому можна спершу спробувати по фотографії знайти перше джерело, потім знову ж таки за ім'ям пошукати цю людину, чи дійсно є такий біженець, чи дійсно десь він там в Німеччині. Угу. Да, ну це якраз і той кейс. Знову ж таки, на да, вибачте, у нас, мабуть, якась затримка. І найпростіше це знову ж таки зайти на офіційний сайт видання і подивитись, чи є там ця новина. Угу. Так, ну це якраз ілюстрація того, що російська пропаганда дискредитує і відомі якісні медіа, зокрема, тобто окрім того, що там Financial Times може підтопити сам іноді, і це вже їхня провина, російська пропаганда ще й працює над тим, щоб зменшити рівень довіри до медіаорганізацій, які апріорі більш якісно виконують свою роботу. Таким чином вони сіють сумнів, да, їхнього. Основна задача зробити так, щоб ми не знали, де правда, де брехня, і щоб ми просто сумнівалися в усьому. Ну і, власне, це той кейс, коли абсолютно вигадана історія дискредитує українського біженця, яка не має нічого спільного з Deutsche Welle, яка поширюється по різних каналах, і в Deutsche Welle потім виходить в комунікацію, що вони нічого такого не робили. І так само вони робили із BBC матеріалами, так само абсолютно схожа графіка, абсолютно, як то кажуть, такі історії, в які можна би було б повірити. Але це все більше орієнтовано на те, що там якось максимально дискредитувати українських військових, знову ж таки розказати, що вони обстрілюють мирне населення. Вони запускають такі відео в соцмережі і максимально їх поширюють. І потім, коли людина натрапляє, то вона відповідно бачить лого BBC, у неї вже формується якийсь там образ, рівень довіри, і вона більш схильна в це повірити. Але та, на жаль, це такий метод доволі популярний, і від цього страждають як і користувачі, які на це натрапляють, так і медіа, яким треба потім відмивати своє ім'я і пояснювати, що вони цього не робили. Про Путіна ми теж, здається, з вами говорили. Я тоді перейду до медіатрендів та передбачень. Є такий Reuters інститут, який працює при Оксфордському університеті, і вони щороку роблять перелік трендів у комунікаціях. Вони опитують ньюзруми в різних країнах і запитують у них, що відбувається загалом з аудиторією, з трафіком, чого нам чекати в майбутньому. Так от, це головне, головна проблема, яку озвучили більшість редакторів ньюзрумів, це уникання новин. Що це значить? Через негативний контент, який в цілому домінує зараз наші стрічки новинні, включаючи, зокрема, і війну, і включаючи кліматичні зміни, які для світу зараз так само вважаються глобальною загрозою,
включаючи нещодавні землетруси в Туреччині, то якісь там інші кліматичні зміни по всьому світі. У людини складається відчуття, що немає нічого хорошого в цьому світі, і просто нормальна людська реакція – це вимикатися час від часу і загалом ігнорувати новини. Ну і так само 58% опитаних працівників ньюзрумів, журналістів, кажуть, що онлайн-трафік або лишився статичним, або загалом почав падати. Тобто люди, в них менше зараз відвідувань сайту, ну, бо люди просто не хочуть читати новини. Їм це психологічно важко. Як варіант для того, щоб хоч якось привабити людей і дати їм надію на те, що це життя не зовсім погане, медіа починають створювати цілі підбірки або окремі розділи, де вони постять суто надихаючі історії, якийсь життєствердний контент. Ви бачите тут BBC, наприклад, вони розробили там окрему секцію, яка називається «Uplifting Stories». Є окремий, наприклад, додаток, який теж створили для того, щоб робити для людей підбірки чогось хорошого, чогось позитивного. І навіть, ви бачите, в своїй комунікації вони апелюють до того, що ви вже, певно, втомилися від скандалів, від конфліктів, від війн. Тому для того, щоб якось вам надати історії, які позитивні, ми для вас готуємо ось такі підбірки. Дуже важливо для будь-якого творця контенту, якщо ви працюєте над якимось там якоюсь проблемою, та, і ви хочете про неї написати. І ви пам'ятаєте про те, що 70% українців кажуть, що війна здійснює на них психологічний тиск, то як одне з рішень є подумати про якийсь невеликий, але висновок, який додасть людині трохи позитиву. В сфері комунікації, журналістики ця ніша називається журналістика рішень, solutions journalism. Він уже дуже давно існує, це не щось мега нове, але в час, коли люди відвертаються від новин, він набуває особливо важливого значення. Що значить журналістика рішень? Це коли ми досліджуємо, глибоко копаємо в якусь проблему суспільну, і замість того, щоб просто сказати, ось проблема, все погано, журналіст також питає в експертів, які є можливі рішення. І під кінець матеріалу людина лишається з думкою, що не все настільки безнадійно, що є ось такі моменти, які можна вирішити, і це може покращити ситуацію. Банально, там, да, якась додаткова робота над рішеннями може вже змінити ставлення до проблеми і загалом вплинути на ментальний стан людей. Щодо платформ. Ну, це очевидно всім відомо, що Facebook зараз уже пасе задніх, і в Україні в нас досі він актуальний, тому що там часто точаться дуже гострі бої і словесні баталії, але в цілому в світі дуже спадає увага до Фейсбука і до Твіттера, зокрема, зараз через незрозуміло який прогнози його роботи в майбутньому. І водночас через те, що люди, знову ж таки, втомлені від хейту, від великих текстів, вони переключаються на платформи з якимись більш короткими форматами контенту, типу TikTok, YouTube, Instagram, який більше апелює до візуальної частини. Хоча це не значить, що треба вийти з Фейсбука і загалом там перестати комунікувати. Насправді всі журналісти і всі там творці контенту розуміють, що платформи треба диверсифікувати, і бути присутніми треба всюди, де тільки можливо. І, відповідно, адаптовувати свій тон голосу, свою комунікацію до кожної платформи, тому що, звісно, в кожній з них є свої особливості, якісь формати працюють там, якісь ні. TikTok зараз набуває шаленої популярності, особливо серед молоді, і це непогана платформа для того, щоб максимально швидко і без великих грошових затрат заохотити до якоїсь теми молодь. Молодь – це навіть там більше підліткового віку людей, і деякі
багато дуже відомих медіа, насправді, там The Washington Post, CNN ведучий, Макс Фостер, вони всі застрибнули в TikTok ще на його там на початку його існування, коли про нього мало хто чув, і тепер мають мільйонну аудиторію лояльних людей, молодих, які потім приходять відповідно дивитися їхній контент і на інші платформи. Тому TikTok – це, мені здається, платформа, яка матиме майбутнє, і про це теж говорить Reuters Інститут. І, власне, це відображення трендів в Україні. IREX – це міжнародна організація, яка працює в Україні з медіаграмотністю. Так само проводили дослідження в час війни, як змінились інформаційні звички. І за їхнім дослідженням 67% надають перевагу коротким новинним повідомленням, а 52% переглядають короткі відео до 10 хвилин. Це наша невелика промо-кампанія нашого TikTok, тому якщо ви там є, то заохочуємо підписуватися. Це більше формат, який нам здається цікавий, який показує дезінформацію і тактики дезінформації не нудно, а більш інтерактивно. У нас є стабільна ведуча, яка створює такий контент, тому якщо вам цікаво, то можете на нас підписатися і час від часу заглядати. У нас є там і про спростування міфів часів СРСР, і про спростування історичних міфів, включаючи Полтавську битву і так далі. Тому так, можете заходити до нас. Ну і ще таки мати на увазі дуже важливо, що TikTok – це ще й платформа не тільки, де медіаграмотність можна добре просувати, але насправді, де поширюється дезінформація і увага до України шалена. Зростає кількість переглядів під хештегом Ukraine. І, на жаль, багато медіа іноді посилаються на якісь відео з TikTok того самого. Хоча ну, вони беруть його десь з якоїсь іншої платформи, тому що короткі відео з TikTok часто подорожують там в рілси Інстаграму, у Фейсбук, в YouTube Shorts. І ніхто насправді не може вислідкувати, що хто насправді за цим відео стоїть, що це за експерт, звідки він з'явився і чому в нього раптом мільйонні перегляди. І на це посилаються медіа. Тому загалом, щоб ви розуміли, що посилання на формат TikTok-у не є доречними і не є виявом професійних стандартів журналіста. Вони повинні перевіряти джерела і розуміти, хто що каже, перш ніж про це писати. І важливо також мати на увазі, що в TikTok-і ми не знаємо, коли була запущена певна інформація, тобто ми не розуміємо, чи це було місяць назад, чи тиждень тому, платформа нам цього не показує, і відповідно, коли щось завірусилося, то це складає враження, що це ось прямо не зараз відбувається актуальна інформація, але, на жаль, це може бути пост місячної давності, двомісячної, і тільки зараз він з'являється в стрічці. І було дуже багато випадків, насправді, коли певний контент у Тіктоці видавали за війну в Україні, а насправді це були якісь кадри з 2013 року, взагалі не з України, і підставлена музика, і так далі. Тому треба бути дуже пильними, і це великий біль для фактчекерів Тікток. Третій такий важливий тренд – це інвестиція в аудіоформати, в подкасти. Це те, що роблять більшість західних медіа зараз, і це працює, тому що подкасти набирають популярності. І в нас в Україні, до речі, теж останні дослідження проводили індекс медіаграмотності від детектора медіа. І вони якраз кажуть, що багато українців переключилися на подкасти, але в основному це вік міленіалів. А старше покоління ще там традиційні ЗМІ споживає частіше, а от міленіали вже доволі активно переключаються на подкасти. Тому з ними експериментують. Це новий цікавий формат для новий цікавий в плані, що подкасти намагаються зробити максимально імерсивними, завантажити людину повністю в цей простір, зробити так, щоб вона нібито спереживала щось разом з журналістами, і це працює. А ще такий момент, що медіа починають переходити на там для того, щоб заробити гроші. Хоча в нас в Україні медіа не зовсім заробляють багато, але на Заході люди готові платити за те, щоб їм відфільтрували контент. Тому що зараз знайти інформацію легко, але знайти те, що тобі дійсно потрібно, і перевірити її, це забирає час. Тому, власне, наприклад, Financial Times вийшли з окремим розділом, де вони збирають там окремо дані для
людей, які працюють в сфері фінансів. І там щоранку вони надсилають їм окремий бріф з виділеними головними тезами про те, що відбувається там в їхній сфері діяльності. Це особливий контент, за який людина, яка працює в цій сфері, готова платити кошти, тому що це економія її часу. Ну і, власне, Financial Times спеціалізується на цій темі, тому вони можуть надавати такі експертні матеріали. Знову ж таки, повертаючись до аудіо, тут йдеться не лише про подкасти зараз, але і про новий цікавий формат, коли медіа якесь, окрім того, що вони пишуть аналітичний матеріал, там або якусь колонку, або якийсь репортаж, вони ще і додають 10-хвилинне, 12-хвилинне аудіодоріжку, де журналіст своїм голосом начитує там певні думки, розповідає про процес роботи над цією статтею. І це створює особливий зв'язок з читачем, тому що окрім того, що він там читає репортаж, він ще і чує голос журналіста, який його писав, він бачить там, да, візуалізує якось це краще через таку доріжку. І New York Times, наприклад, додаток, дуже часто вони це роблять. І була колись навіть цікава дуже стаття про розвиток української музики в час війни. І американський журналіст створив це якраз 12-хвилинне відео як інтро представлення своєї статті, де він розповідає, як він їде в центрі Нью-Йорка і чує там станція метро, не знаю, площа Тараса Шевченка посеред Нью-Йорка. І він додає ці всі звуки, і це створює дуже особливе відчуття, нібито ти разом з тим журналістом ходиш по тому Нью-Йорку в наушниках, слухаючи українську музику. Тому це дуже цікавий, креативний формат, над яким точно варто працювати, і який, можливо, може приносити додаткових глядачів, слухачів і так далі. Але це, звісно, дуже затратно ресурсно, тому що журналісту, окрім того, що треба написати матеріал, йому ще треба подумати про те, як сформулювати там свої відчуття, думки і так далі, і все це записати із красивими звуками на фоні. Тому для того, щоб економити ресурси, медіа починають користуватися штучним інтелектом, точніше, вони ним користуються вже дуже давно для того, щоб персоналізувати контент. Але з доріжками це цікава історія, тому що вони програмують штучний інтелект на те, щоб він голосом журналіста начитував певні тексти. І не всі медіа, на жаль, пишуть про те, що вони це роблять. І це певною мірою не зовсім етично, тому що це вводить користувачів в оману, і вони не розуміють, вони думають, що це журналіст читає, насправді це все, по суті, машина, яка начитує його голосом. І тут ще треба з медіа працювати, щоб вони це якось доносили до слухачів, тому що етична складова тут точно порушена. Ну і та персоналізація – це те, що працює вже дуже давно, і, в принципі, всі ньюзруми розуміють, що на основі AI можна набагато краще продавати свій контент, і, як ви бачите, 67% кажуть, що вони вже використовують штучний інтелект у своїй роботі. Зараз з революцією з ChatGPT багато є думок щодо того, наскільки етично, неетично користуватися штучним інтелектом, але це вже до обговорень в окремій лекції, мені здається, тому що багато всього ще не зовсім, не до кінця зрозуміло. Раніше, навіть ще до того, як був ChatGPT, вже деякі медіа писали повністю свої матеріали на базі штучного інтелекту. Це був автоматизований контент, і, власне, вони працювали це таким чином, що машина, по суті, це пише, а потім хтось перевіряє. Перевіряти, звісно, набагато швидше, ніж самому з нуля писати. Але вони про це повідомляли, і читачі були обізнані. Ну і ще одна важлива тенденція – це те, що про що теж говорить дослідження Reuters інституту, це зростання ролі журналістики. Як би це пафосно не звучало, але ми повертаємося до витоків і в час війни, коли надзвичайно важливо не просто мати інформацію, розуміти, куди краще за нею йти і кому краще довіряти, журналісти набувають особливої ролі, і якраз ця місійність журналіста, да, вміння журналіста верифікувати дані, відфільтрувати контент, стає основою промо-кампаній глобальних медіа. Той самий Guardian, як бачите, це от їхня промо-кампанія, яка має лого «Підтримайте
Підтримайте хоробру незалежну журналістику. Ми, власне, багато медіа, які традиційно вже існують не один десяток років, а вони апелюють до того, що журналістика має значення, бо це для вас покращений контент, це можливість для вас розуміти, що ми для вас відібрали, відфільтрували, і це те, на що можна покластися. Ось такі в нас тренди, тенденції. Я на цьому завершую і буду рада почути ваші рефлексії, думки або запитання, якщо вони є. Друзі, будь ласка, вмикайтеся, задавайте свої запитання або пишіть в чат, якщо ви не хочете вмикатися. Поки там думають, я хотів спитати, от, ну, мене в Тіктоці нема, не знаю, це добре чи погано. А у вас контент TikTok та Instagram, ну, тобто вони одне одного доповнюють, тобто там однаковий контент чи зовсім різний? Він не зовсім різний, але це те, що я казала, що в кожній платформі є свої особливості, і ми так само на власних помилках навчилися, що дублювати контент з TikTok в Instagram це не працює, тому що в TikTok-і там ширяться інші тренди, там зовсім інша форма поведінки користувачів, і ми почали там наново будувати стратегію роботи в Інстаграмі. І те, що працює в Інстаграмі, не завжди заходить в TikTok. І це дуже цікаво спостерігати, як одна й та сама тема, подана в різних форматах, по-різному працює. Тому да, TikTok-і там в основному такі більш розлогі пояснювальні відео, а в Інстаграмі навпаки максимальна увага на візуальну частину, якийсь естетичний аспект відео важливий і коротше, набагато коротший формат, якщо це про відео. Ну і звісно там пости, які ми робимо, це вже там щось на кшталт аналітичного матеріалу, але він розбитий візуально на маленькі абзаци, щоб людське око не втомлювалося це читати. Угу. Бо я поки що тримаюся, не реєструюся в Тіктоці, сподіваюся, і не буде. Так, Валера, ти включився, є якісь питання, напевно, правда? Що ти зробив себе максимально серйозним, так, тепер звісно, ми тебе уважно звісно слухаємо. Так, звісно, є питання. Дуже дякую за цікаву лекцію. І хотів би почати. У мене, як завжди, багато питань. Антон не дасть допихати. У мене завжди їх багато. Почну з максимально технічного. Як, що стосується подачі інформації, ви одна з тез вашої лекції була про обхід блокування через, ну, скажімо так, просування наших ідей бачення війни. І як, скажімо так, як ми стикаємося з іншого боку. Ми стикаємося з тією самою проблемою, з якою стикаються розробники будь-якої мовної моделі, такої самої, як і ChatGPT. Тобто бути чесним або бути толерантним. Тобто, якщо чесно, то завжди буде жорстко. У 100% випадків, коли ми кажемо про війну. Якщо бути толерантним, ну то не зовсім чесно. Коли ми доносимо інформацію до наших, намагаємось донести інформацію до наших опонентів, звісно, ми починаємо з толерантності і потім робимо її жорсткішою. А якщо ми працюємо на нашого отримувача інформації, скажімо так, ми можемо зразу подавати її, як є. Скажіть, будь ласка, якої для, наприклад, для Фейсбука, якої стратегії у цьому випадку порекомендуєте притримуватися ви? Це немає такого якогось єдиного рішення. Мені здається, в Фейсбуці так само блокують будь-який сенситивний контент і будь-які там слова, там москалі і ще щось можуть підпасти під блок. Були такі випадки. І ми іноді навіть, ну, в Інстаграмі ми точно робимо, ми
ми замальовували москалі, тому що там Степан Бандера, колись ми цитували його уривки, і там їх трохи прибирали, ну не те, що прибирали, але візуально замальовували. Українці розуміють, про що йдеться, алгоритми їх не фіксують. І в Тіктоці так само ми робили, там якісь хештеги міняли, там, чи якісь слова у відео, які там стосувалися, там навіть нас блокували контент про Другу світову війну, то ми їх просто там одну букву замальовували. Краще, як то кажуть, перебдіть, ніж потім жаліти, що заблокували контент. Мені здається, типу, це різні речі, коли ми комунікуємо з людиною face-to-face, і коли ми працюємо з платформами, тут треба бути просто технічно підлаштовуватися під їхні алгоритми, тому що, на жаль, ми не зможемо щось змінити в цьому. Тобто, ну, якщо є політика спільноти, якщо алгоритми це фіксують як бан, ну, в мене, наприклад, в нас в фільтрі є там знайомі, які допомагають відновити контент. І вони пишуть спеціальні justifications, тому що в них є особливий статус у Фейсбуці, наприклад. І якщо сталася якась ситуація, то вони допоможуть відновити і пояснити, чому це було ок. Але й вони самі кажуть, що це там майже непробивна історія, і там не, ну, в більшості випадків це дуже важко. Тому, не знаю, мені здається, тут просто технічно треба зберігати спокій і робити все, що можливо, і максимально бути присутніми на всіх платформах. Не знаю, чи я дала якусь корисну відповідь, але це просто, мені здається, ще трохи філософське питання, як бути, як на це реагувати. Тому не знаю, що ви думаєте про це. Так, дякую. Є ще один лайфхак, коли замінюють, який колись ми використовували ще у студентські роки, коли заміняли англійські, українські букви англійськими. Так, також працює. Ну, в хештегах це не знаю, чи, ну, тобто, можливо, працює, якщо це пост. Ні, не в хештегах, а ви казали про цитату Бандера. Так, це щоб уникнути плагіату, так, заміняли. В тексті, да, це ж класика, що слово русня пишуть, чи, вибачте за це слово, а чого вибачте, через долари. Хоча русня і долари це в різні речі, в різні сторони зараз розходяться. Ладно, все, давай, Валера, ще одне запитання, бо я зараз буду. Так, ще одне питання. Мені дуже просто супер сподобалася частина лекції щодо підходів, як можна хоча б чуточку вплинути на людину, яка має, ну, прям супер відрізняючися погляди. Там перше вислухали, там друге поспитували. Є, можете підказати, ну, так, дуже коротко, тезово, ще якісь підходи, які ви вважаєте також дуже ефективними, коли треба, ну, як мінімум, дати людині, яка несе несенітниці. Да, я зрозуміла. Так, і засумніватися у її поглядах. Насправді, для того, щоб людина хоча б почала сумніватися в своїх поглядах, їй потрібно почути інший меседж із 5 різних джерел хоча б в різні періоди часу. Тобто, вона може там, наприклад, побачити щось, почути щось по радіо, через там 3 дні вона натрапить на якусь статтю, через 3 дні вона натрапить на ще якийсь матеріал, який буде підтверджувати одну і ту саму думку, і тільки через після 5 разів натрапляння на такий матеріал вона почне задумуватись. Тому очікувати, що там якась техніка допоможе, не дуже теж правильно. Але з того, що я бачу, і ми так само спілкувалися колись з дівчиною, тіктокершою, яка, ну, вона стала популярна саме через те, що вона постила свої відео спілкування з росіянами. Якщо, можливо, бачили, вона їх знаходила через чат-рулетку, абсолютно десь там якісь села забиті, і вона починала з ними говорити про війну. І ми якраз розпитували в неї, як вона їх тримає так довго, що вони не вимикаються, і вона веде з ними бесіду. То її лайфхак якраз був тримати спокій, вислуховувати, вона просто сидить з обличчям піддакує, киває, потім починає ставити питання і каже, що найкраще працює це, коли у вас є особистий досвід і коли ви особисто розповідаєте свою історію, яка підтверджує вашу думку. Тому от, коли людина вже має довіру,
коли вона вже розуміє, що її готові слухати, і коли ви їй розповідаєте, що ви на власні очі бачили, як це відбувалося, то вона може бути схильна до емпатії, вона може почати задумуватися. Їй, певно, і шкода так само стає вас, тому що вона вже до вас прив'язалася за цей час. І це, в принципі, працює. Вона розповідала, що в деяких випадках людина, ну ви знаєте, що людина, яка там пропагандисти, вони завжди дуже агресивні, вони там своє торочать, але той факт, що ці люди зупинялися, щоб її послухати, і навіть там щось у них відбувалося в голові, певно, то це вже багато про що свідчить. Єдиний мінус – це те, що потім після таких розмов вони повертаються в своє інфосередовище, і, звісно, що там вже абсолютно інша історія. Тому такі розмови треба проводити регулярно. У нас зараз іде багато дискусій про те, що робити з людьми на деокупованих територіях, які підпали вже під вплив пропаганди, які, ну, я так само недавно проводила тренінг з харківськими комунікаційниками з Харкова, і вони розповідають, що говорять з людьми деокупованих територій, і там абсолютний тотальний хаос в їхніх головах. І це якраз робота політиків, ну, тобто в плані політики побудови стратегій роботи з цими людьми, тому що, знову ж таки, іти до них з агресією і казати, що це все була пропаганда, і ви тепер просто все неправильно кажете, це апріорі провальна стратегія. Потрібно виводити їх на комунікацію, потрібно намагатися пробувати їх зрозуміти. І тільки коли ми побудуємо цю довіру, тоді люди захочуть до нас прислухатися. Загалом наша робота з людьми старшого віку особливо ніколи не була би успішна, якби, наприклад, там якийсь колега з фільтра пішов, якому там 28 років, пішов до людей 50+, і почав читати їм лекцію про медіаграмотності. Ми так навіть не пробували працювати з людьми старшого віку, тому що в них працюють авторитети. У них є локальні якісь їхні активісти, за ким вони слідкують, якісь там інфлюенсери. І коли ми з ними працюємо через локальних активістів, то це набагато більша увага до теми, тому що це ж в їхньому там уявленні, ця людина вже профі, вони її знають, вона їм знайома, вона їм як друг. І коли тобі щось каже друг, то ти, звісно, що починаєш більше вірити і задумуєшся, ніж якщо тобі прийде якийсь експерт з Києва розказувати про те, як жити. Тому це такі загальні базові підходи, які потребують дуже великої терплячості і певного часу. Дуже дякую. Так, друзі, чи є ще якісь у когось запитання? Як є? Так, да, я ще хотів спитати. Дякую за презентацію, за інформацію. Таке питання, чи є якісь способи, методи перевірити, ну, типу, відео, наприклад, на авторське право? Наприклад, перед публікацією на YouTube, там, бо були випадки, що блокували там від публікації нових відео через те, що там хтось пожалівся, що це чиєсь відео, чи якась там трек якийсь грає, який типа під авторським правом. Може, є якісь сервіси, щоб перевірити так, перестрахуватися перед публікацією, чи можна просто юзати якийсь там ще один канал, де нікого нема, чисто для тесту? На жаль, про сервіси не скажу. Я просто, ну, тобто в нашій політиці ми як робимо, тобто якщо ми не знаємо, це так медіа працюють, я просто журналістом працювала, в нас не було якихось технічних інструментів, щоб перевірити, звідки відео, але в нас була така політика, що якщо ми не знаємо, чиє це відео і звідки воно взялося, то ми його просто не поширюємо. Або якщо це наше відео, то звісно, що, ну, тобто це наше особисте, ми маємо право, що хочемо з ним робити. І музику так само, коли ми підбираємо, то ми беремо або безкоштовну музику, або ту, за яку ми офіційно заплатили, купили. Тобто це якась така банальна річ. Якщо ви знайшли відео і ви самі не знаєте, чиє воно, то як ви можете бути впевнені в тому, що це реальне відео і в тому, що це дійсно не вирвано з контексту, що це там не нарізка? То я б навіть не радила його постити взагалі, якщо вам ці дані невідомі.
Чи це, може, якась була інша ситуація? Ну, з якихось телеграм-каналів. Да. Ні, так, краще не постити, або, ну, якщо вже вам так, якщо ви впевнені в телеграм-каналі, то хіба постити з посиланням, що це відео взято звідти, і це може якось вирішити проблему. Хоча, знову ж таки, якщо там є музика, то телеграм – це найменш регульована платформа. Це, по суті, така трохи, з усіх платформ, це найбільш така анархічна історія, де можна постити, що хочеш, і тобі там нічого не буде. І скільки б скарг ми не слали, пам'ятаю, на кучу пропагандистських каналів нічого з ними не ставалося. А хоча ми дуже активно це робили. Тому в Телеграмі, так, це може спрацювати, а в Фейсбуці заблокують через те, що там якась музика накладена, і так далі. Тому можна дати посилання, але це, знову ж таки, не гарантія, що відео не приберуть. Окей, дякую, зрозуміло. У мене є лайфхак. Загалом, якщо ви хочете. Да, вибачте. Ага. Це як просто про те, що якщо хочете перевірити відео, то там можна по ключових словах вбивати в пошуковик, там, якщо там коротко описати, що відбувається на відео. Я колись цим, здається, показувала історію про те, як матір зверталась до київської хунти, відео було дуже вірусне. Нібито в 2014 році там була жінка, яка нібито казала, зверталась до українських солдатів, що вони там вбивають мирне населення. А і це відео там тривало хвилину 30 секунд. А якщо забити просто типа пару слів в YouTube, мати українського солдата, обращення, та-та-та, то з'являється повне відео, яке там тривалістю 3:30 хвилини, і воно насправді про те, що вона зверталась до Путіна з проханням припинити вбивати українців. А її просто так нарізали, що воно абсолютно змінило сенс. Тому це супер-мега просто, але навіть може бути так, що ви повний варіант відео можете десь знайти і перевірити його там джерело, або там в Ютубі пошукати, або загалом в браузері. Але, на жаль, такого сервісу, який би сказав достовірність, на жаль, я навіть не знаю, чи таке щось є. Да, я хотів сказати, що є лайфхак маленький стосовно аудіотреків. Якщо це комусь знадобиться, то що я частенько публікував, ну, там з наших івентів різні відеофрагменти, кліпи, на які накладалися, ну, звичайна музика там різних виконавців зарубіжних, але YouTube і Facebook дійсно часто вони за авторські права саме музичні блокує. Але це можна обійти маленькою хитрощю, просто треба трошечки, зовсім там трошечки, це майже буде непомітно, або прискорити трек, або навпаки, уповільнити його. Там зовсім це звичайній людині це навіть може бути і непомітно, і про те, що він трошечки прискорений, будете знати лише ви. Тобто вийде такий маленький ремікс, але ці алгоритми часто розпізнають його, не розпізнають його. Тому ось маленький лайфхак, як я це свого часу обходив декілька разів. Не завжди це виходить, але часто виходить. Ну, так, в нас би... Я нещодавно чув. Перепрошую, це в мене запізнення, мабуть, працює. Да, у нас є якась затримка. Я вдогонку хотів сказати, що я десь нещодавно чув, що здається, якщо уривок до 30 секунд, то ці покарання не застосовуються там до вашої публікації. Тому якщо це там, я не знаю, в якості там якогось інтро до вашого відео ви використали якийсь там уривок треку, то я не певен, але чув таке, що до 30 секунд типу можна. У нас таке правило працювало на 1+1, коли я працювала на сніданку, типу 30 секунд можна брати, але на BBC це правило не працювало. Ми всі аудіодоріжки мали або свій архів, або купували. Навіть 30 секунд нам не дозволяли брати, тому не знаю, можливо, це українське якесь правило. Можливо, так. А затримка у нас може бути, тому що ми тут всі в різних країнах, я так розумію, знаходимося. Як мінімум 4 країни, я знаю точно. Тому може бути і затримка в когось. Але я чомусь вас, до речі, нормально чую всіх, тому що я, можливо, вдома в Україні і тут все
нормально, краще сприймається трошки. Так, друзі, якщо запитань більше немає, чи є ще запитання? Якщо є, то давайте вмикайтеся. У мене є ще запитання. Так, давай, давай. У мене запитання стосовно цих статистичних опитувань. Як, чи є якась, якесь певне число, певний показник, від якого можна, в принципі, вже там орієнтуватися або брати до уваги результати опитування? Ну, умовно, там, коли пишуть, там, я не знаю, українці там вважають, там, що щось там погано. І, наприклад, пишеться потім, що опитали 100 людей. Ну, звісно, це дуже мало. От яка позначка, від якої вже можна якось рахуватися з цією точкою зору, з цим опитуванням? Дивіться, опитати 100 людей можуть, вибірка просто це, фахівці мають створити вибірку, яка буде репрезентативною. Що значить репрезентативна? Це коли вона відповідає більш глобальному масштабу. Тобто можна взяти, наприклад, 100 людей, які, яким 18 років, і вони всі вчилися в УКУ, і сказати, що це вся Україна. А можна взяти 100 людей, по рівному кількості представників в кожній області з представленням різних вікових категорій, різних соціальних станів, різних, не знаю, там ще якихось всяких нюансів. І ці 100 будуть більше репрезентувати Україну, ніж якісь там тисяча, які взяті суто з Львівської області. Тобто для того, щоб зрозуміти, чи статистика варта довіри, треба подивитися методологію. Як правило, там в дослідженнях завжди, перш ніж там вони результати озвучують, вони пишуть там географія населення, вся Україна або там такі-то області, вік опитаний, такі-то. І вони пишуть портрет опитуваних людей. Там 20% люди там віком, там, наприклад, 10% люди 18-25, 10% 25-35, і вони, як правило, вони повинні надати портрет людей, яких вони опитали. І якщо ви бачите, що його немає, або що там написано «опитали клієнтів нашого банку», то це вже має, навіть якщо там і тисяча, навіть якщо там і 5 тисяч, то це все одно не буде свідчити про загальну картину населення. Тобто, да, я намагаюся, сподіваюся, що я донесла, що тут не в кількості більше справа, а в тому, як сформована вибірка. Так, дякую, в якості. Ну, я так розумію, що все. Я бачу, що Валерія скинула в чат. Це посилання на ігри, про які ви розказували, так? Я так розумію. Так, це можна на досугі пограти, якщо комусь цікаво. Це тут нижче є Harmony Square, Bad News. Дякую, я це прикріплю також, коли там, ну, п'ятницю чи може завтра я відео буду, ну, запис маю на увазі скидати тим, хто не зміг прийти, туди прикріплю ще це посилання. І все, тоді ми вам дякуємо, Валерія, вкотре за вашу роботу, за те, що ви розказуєте корисні і важливі речі. Сподіваюся, що ми ще побачимося, і всім бажаю гарного вечора, перевіряйте інформацію, будьте умнічками. Дякую. Всім гарного вечора. Дуже дякую. Гарного вечора. Гарного вечора. Все добре.